Унікальна експозиція із зразками космічної техніки, загадкова атмосфера космосу і відчуття незримої присутності знаменитого на весь світ уродженця Житомирщини, одного із основоположників світової космонавтики Сергія Корольова. Он считается основателем вообще мировой космонавтики. Почему? Потому что он первый создал космическую ракету, которая запустила первый спутник. Вот абсолютно точная модель у нас есть. Вот точно такой же, как вы видите. Сам один в один. 2,9 антенны, шарообразная форма, два маяка было внутри. Королёв специально так сделал, что один маяк должен был настроен быть на радиолюбительскую волну. Зачем? Чтобы, имея примитивный приемник, на всем земном шаре можно было принимать сигнал, который он посылал в одну сторону из космоса, впервые в мире. Этот сигнал подтверждал, что первая искусственная луна, первое тело, сделанное руками человека, вращается вокруг Земли. Через 92 дня он был притянут Землей и сгорел в плотных слоях атмосферы, но очень сильно напугал американцев, ну, в те времена, 57 год. Но это считается международный праздник, день открытия космической эры, 57 год, 4 октября. Щороку Житомирський музей космонавтики відвідує більше 50 тисяч людей. Бо ж подивитися тут справді є на що. Супутники, справжня бойова ракета, апарати для зварювання деталей в космічних вакуумних умовах, перший штучний супутник Сонця і ще багато-багато справді унікальних експонатів. 59-й год, за два роки ще до Гагаріна, вперше в світі включив вторую космічну скорость. Перша – майже 8 км в секунду, необхідно для того, щоб преодолеть притяження Землі. А вторая – 11,2 км в секунду, за тем, чтобы уже лететь дальше. На Луну, Венера, Марс. То есть вот в космосе в два раза больше был такой аппарат. Разгонный блок, тут было топливо, должен был попасть на Луну. Но пролетел мимо, потому что с первого раза не так-то просто попасть из-за расстояния. Пролетел мимо, но тоже довольно успешный аппарат. То есть вот, возможно, где-то до сих пор летает. Стал первым искусственным спутником Солнца. Очень большая орбита, поэтому, может, где-то еще и летает. Виявляється, перші фотографії місяця робили не космонавти, а апарат, який теж можна побачити у музеї космонавтики. Для цього зонда була обеспечена суперм'яка посадка. Його помістили в м'яч. Тобто спочатку ця частина садилась, потім м'яч скакав по Луні. І коли зупинився, тільки тоді відкрилася оболочка цього м'яча, відкрилися антени і пішли перші в мірі фотографії. Ось такий принцип потім американці використовували при посадці своїх марсоходів на Марс. Освоєння космосу відбувалося завдяки харківським і дніпропетровським авіаконструкторам. Вони виготовляли справді унікальні деталі і космічні апарати. Побачити ці творіння конструкторів і почути захоплюючі історії про космічні перегони між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, про внесок українців у освоєння космосу і про унікальну космічну техніку можна у Житомирському музеї космонавтики.